доріг немає розвитку. Цьогоріч в Україні їх побудують удвічі більше, ніж торік, пообіцяв президент Петро Порошенко під час відкриття реконструйованої траси Спаське-Вилкове на Одещині. Глава держави запевнив, що в дорожньому будівництві наведено лад, а фінансування подвоїться. Дорогу Спаське-Вилкове побудували ще в 40-ві роки минулого століття. Останні ремонтні роботи на окремих ділянках проводили в 2010-му. Тепер відновили покриття, поклали верхній шар і впорядкували узбіччя. Загальна вартість ремонту – майже 9 мільйонів доларів.